В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніший Владико Митрополите Ігоре, Преосвященні Владики, Високопреподобний Отче Ігумене, Преподобні Всечесні Отці, Високопреподобна Мати Генеральна Настоятелько, Сестер Найсвятішого Збавителя, Преподобна Мати Провінційна Настоятелько, Преподобні Сестри, достойні представники влади Яворівщини різного рівня, народні депутати, шановні діти, шановна молодь, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос Воскрес! Сьогодні Боже Слово нам описує про мандрівного Ісуса. Ісуса, який мандрує, здійснює своє паломництво, іде з Галилеї дорогою до Єрусалиму. І опівдні, в час, коли людина зазвичай найбільше змучується, опівдні, коли сонце найбільше є безжалісне до людини, коли спрага, мабуть, найбільше вповні себе проявляє, він приходить до криниці. Криниці Якова, і сідає біля неї. Так видається, що він захотів лишитися сам коло тої криниці, бо своїх учнів відсилає до того міста Сихему за харчами, і на когось він там чекає. І ось опівдні з того міста приходить жінка-самарянка за водою. І Христос, мабуть, саме на неї чекав. І першим до неї звертається. Першим до неї промовляє, ламаючи, можливо, всі тогочасні правила спілкування між різними етнічними групами Святої Землі, між різними релігійними спільнотами, навіть правила розмови між чоловіком і жінкою в тих часах. Він починає її просити. Каже, дай мені води напитися. Але що означають ті Христові слова, ті жести та подія? Як ми вслухаємося в священні книги Старого Завіту, ми побачимо, що Ісус здійснює якийсь дивний, містичний подружній ритуал. Пригадаймо собі, як слуги Авраама знайшли дружину для його сина Ісаака. Авраам посилає своїх слугів у свою рідну землю, і вони приходять до криниці. І ось приходить Ревекка, і той слуга такими своїми словами каже, «Дай мені напитися». І коли вона зі збанку напоює того слугу, він знаходить дружину для сина обітниці, для Ісаака. Щось подібного зробить той самий Яків, який викопав цю криницю. Коли він пішов шукати собі дружину туди, в землі Лавана, він прийшов до криниці. І там приходить його Рахиль. І це він відвалив камінь, напоїв її овець. І там, при тій криниці, той Яків вперше поцілував свою майбутню дружину. Такий дивний жест, який зберіг нам священнописатель книги Буття. Христос приходить до свого народу як жених, який шукає собі невісти. Цікаво, що пророки старозавітні, щоб описати спосіб стосунку між Богом і своїм народом, саме обирає мову подружнього стосунку. Господь представляє себе тим нареченим чоловіком, який шукає своєї нареченої. А жінка тут означає народ, Божий народ. Недаремно пророки говорять про дочку Сіонську, дочку Єрусалиму, яка чекає Месію так,
як наречена чекає свого нареченого. Недаремно ми не знаємо, як називається та самарянка, але Йоанн постійно говорить про жінку. Христос каже: «Дай мені напитися». Начебто входить в її особисте життя. Недаремно Йоанн говорить про те, скільки чоловіків мала ця жінка. Ми знаємо, число 6 є знаком неповноти, бо тим сьомим, тим справжнім, на кого вона чекала, є саме Він, Месія, Христос Спаситель. Та спрага, про яку ми сьогодні чуємо, яка начебто описується в образі пошуку, пошуку за єдиним коханим, сьогодні є описана в цьому Євангелії як спрага за живою водою. Бо тою любов'ю Бога до людини, тою живою водою, яка б'є ключем з справжньої криниці, якою є сам Ісус Христос, а джерелом є Отець, тою водою є ніщо інше, як Дух Святий. Цікаво, що та жінка, коли вона чує, знаходить того єдиного, того справжнього, вона кидає свій збанок, але несе живу воду уже на якомусь посуді, а несе у собі, вертається до свого міста і стає справжньою місіонеркою. Вона стає посередницею зустрічі. Вона не може по-іншому поводитися, а вона хоче, щоб всі знайшли того, кого знайшла вона. Хто сказав про неї всю правду? Більше того, хто втамував її спрагу за Богом? Ту спрагу за вічним життям, вічним щастям, для якого є сотворена і до якого є покликана людина. Цікаво, що ті самаряни в кінці кажуть: «А, бачиш, ми вже знаємо, ми знайшли його не тому, що ми слухали тебе, а тому, що ми знайшли того самого, кого ти знайшла. Ми вже бачили і знаємо, що він є Спаситель світу». Дорогі Христі, брати і сестри, ця історія – це історія про нас, про кожну людину, про кожну людську душу. Це історія про нашу церкву, про наш народ, навіть про цей святий храм. Бо тут, з цього святого престолу, пульсує джерело вічного життя. Тут спочиває Христос, той самий, якого зустріла жінка-самарянка. Якби тут не було тої води, живої води вічного життя, мабуть, вас усіх тут би не було. Не було би тих дітей, які сьогодні тут слухають це Боже Слово. Якби тут була духовна посуха, всі ви би шукали живої води деінде. Те слово про вічне життя, слово про те, шукає мене і тебе, звучить сьогодні до кожного з нас. Це тобі і мені сьогодні каже Христос: дай мені твою спрагу. Прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені. Я облегшу вас. Я вам дам воду, яка у вас стане джерелом, що б'є ключем у життя вічне. Я вас зроблю тими, які будуть здатними почитати Бога в дусі і в істині. Бо саме за вами, за такими почитателями Бога і сьогодні шукає Небесний Отець. Поклонятися Богові в дусі і в істині означає найперше шанувати Бога не під примусом, не під палкою, але любити Бога. Поклонятися справді Богові може не той, хто його боїться,
і своїми жертвами намагатиметься задобрити його, щоб Боронь Божий на мене не гнівався і не покарав мене. Бо так шанують Бога погані, ті, які його не знають. Ті, які напилися живої води, які Бога не бояться, але його люблять. Лише вони є справжніми поклонниками Отця Небесного. Бог каже тобі: «Я тебе люблю, люби мене так само». Тоді ти будеш в тому Дусі Святому, який в тобі кличе «Авва, Отче», як каже нам святий апостол Павло, по-справжньому до нього молитися. Будемо так промовляти в любові, як наречена промовляє до свого коханого. Про це так глибоко описав Григорій Ніський, коментуючи ту славну і дивну пісню-пісень, таку глибоку і дивну книгу Старого Заповіту. Ця історія про тих, хто знайшли, про тих, хто навчилися поклонятися Отцеві в Дусі і істині. Ця історія про тих, хто знайшли свого єдинонареченого і стали його місіонерками. Це історія про вас, дорогі сестри. Ми всі сьогодні сюди зійшлися, щоб справді вглянутися в дивне діло, яке Бог зробив з нашою церквою 25 років тому. Мабуть, ми всі ще пригадуємо, як в тих 90-х роках, коли нарешті упала тюрма народів, коли наша церква вийшла з підпілля, наш народ ламав замки закритих храмів і співав: «Ми хочемо Бога, Він наш батько! Ми хочемо Бога, Він наш цар!» Це наша церква, як улюблена наречена Христова, співала і шукала в тому тій спразі свого нареченого. І ось ви, сестри, тут, у тому святому храмі, відповіли на це покликання. Це вам тоді сказав в такий таємничий спосіб до вашого серця Христос оці дивні слова: «Дай мені напитися. Якби ти знала дар Божий, просила б у мене, і я тобі дам ту воду, яка у тобі стане джерелом, яке б'є ключем у життя вічне». Цікаво, що початки народження цієї східної гілки згромадження сестер-місіонерок Найсвятішого Ізбавителя сталося дуже дивно. Бо зазвичай дівчата, кожна, зокрема, приходить до монастиря. А тут сталося інакше. Саме тут, довкола цієї криниці, вже не Якова, але самого Христа, ви створили свою спільноту. Почали жити разом. Почали черпати з тої криниці благодаті Святого Духа. І тоді ця спільнота сестер з Німеччини приїхала і дуже уважно на всіх вас дивилася. Чи направду ви хочете живої води? Чи, може, тої води, про яку спочатку просив там, коли жінка-самарянка, щоб більше не ходити задалеко? Але показалося, що мотивом пошуку богопосвяченого життя була справжня ваша спрага за Богом. І тоді так сталося. Тут, в тому святому храмі, той ваш небесний жених подарував вам свій містичний поцілунок. І це згромадження у своєму новому вимірі почало існувати. Ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які вам посвідчили Христа, отцям, чину Найсвятішого Ізбавителя, які тут вас прийняли. Більше того, напоїли тою живою водою, тамуючи вашу особисту спрагу за Богом.
Я хочу сьогодні особисто подякувати усім сестрам цього місійного згромадження з цілого світу. Зокрема, сестрі Маргарет. Я не знаю, чи вона сьогодні є тут присутня. Мати Маргарет, я так дякую вам, що ви, ваше згромадження, як добрі матері, приголубили тих дівчаток. Ви їм повірили. Ви про них дбали. Не тільки дарували їм чернечий одяг, а дарували їм виховання. Те, що ми звемо формацією. І бачите, як це джерело вічної води, вічного життя Духа Святого дало свій плід. Так якось сталося, преподобна мати, що більшу частину тих 25 років ми пройшли разом. Я пригадую, як мати приїжджала до мене до Києва, роблячи дуже сміливе рішення відкриття ще одного місійного їхнього дому у Чернігові. Яким цікавим був цей місійний поклик. Бо лише той, хто сам знайшов Христа, може інших до своєї знахідки привести. І я дякую вам, мати Маргарет, за ті мудрі, мужні, материнські моменти, які ви пережили разом із нашими сестрами. А головне, чудово навчилися української мови. Не усі німці і німкині на таке здатні. Тому що тою справжньою мовою, якою ви говорили, це була мова любові, благодаті Духа Святого. І те згромадження настільки розвинулося, що сьогодні сестри-редентористки, які мають свої згромадження по цілому світі, обрали своєю генеральною настоятелькою саме одну із тих перших українських дівчаток. Мати Теодора, ми так тішилися, що Україна дала першу в історії генеральну настоятельку цього згромадження. Мені так приємно, що мої студентки, з якими ми разом вчилися богослов'я, слухали Боже Слово, справді сьогодні йдуть у світ, щоби познайомити з Христом кожну людину, кожну спраглу душу, яка на нього чекає. Я думаю, що не буде сьогодні достатньо ані часу, ані слів, щоб перерахувати оті всі ознаки тої особливої благодаті, того дару життя вічного, яке пульсує з тої криниці Отця Небесного, яким є наш Господь Спаситель. Якщо Він сьогодні може так зворушити дівоче серце, що вона готова Йому, тільки єдиному, як своєму небесному женихові життя віддати, значить Він живий. Той Христос, той Бог, в якого ми віримо, не є якоюсь ідеєю, а Він є живою особою. Він, який об'єднав у собі Бога і людину. Колись Лаван казав до Якова, ти є плоть від плоті моєї, ти є кість від кості моєї. А сьогодні ми можемо сказати до нашого Христа, померлого і воскреслого, ти, Ісусе, взяв на себе всі мої страждання, всі мої прохання і потреби. Ти, Ісусе, є плоть від плоті моєї, кість від кості моєї. Часи тяжкої війни. Ми бачимо, як сьогодні наш народ спраглий. В деяких наших парафіях на сході України під час цієї війни 100% парафіян помінялося. Майже всі попередні наші вірні виїхали, але жодного нашого храму немає порожнім. Чому? Бо там, де є наша церква, там б'є ключем джерело вічного життя. Сьогодні український народ шукає того свого Спасителя, питає, Боже, де ти є? Кому сьогодні ми маємо віддати нашу спрагу за справедливістю, спрагу за миром, навіть не побоюсь сказати, спрагу за перемогою добра над злом? Ту спрагу сьогодні Христос не просто чує, знає,
Він знає глибше, що ми просимо, перш ніж ми відкриємо свої уста. Він готовий її втамувати собою, благодаттю Святого і Животворящого Духа, якого ми ось очікуємо на закінчення цієї Святої П'ятидесятниці. Нехай Господь Бог буде благословенний за всі ті дари, які Він нам дав. Знаєте, який великий дар тут, у тому храмі, спочиває. Будьте свідомі, що тут пульсує джерело вічного життя. Не шукайте іншого. Нехай Мати Божа, мати неустанної помочі, ікону якої свого часу я подарував нашому військово-морському флотові, а остання командувачеві сухопутних військ України, та мати, дорогі сестри, нехай неустанно вам помагає, а через вас зробить місійною нашу церкву у тілі нашого багатостраждального українського народу. Амінь. Христос воскрес!